глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. 15 жителів Вікнянської громади Гусятинського району протестують під Кабміном. Про це повідомив голова регіонального відділення Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад Петро Савончак. За його словами, люди виступають проти примусового об'єднання громад. На цих кадрах, які надіслав нам один з учасників акції, Володимир Недзельський, ви бачите цей протест. Я, як і вся Всеукраїнська асоціація об'єднаних територіальних громад, абсолютно підтримую ті громади, які були створені шляхом добровільного об'єднання і сьогодні підлягають ліквідації. Вся Тернопільська область висловлює свою думку в підтримку захисту всіх тих об'єднаних територіальних громад, які підлягають ліквідації, і просимо уряд України і президента України дати можливість новоствореним об'єднаним територіальним громадам або й тим громадам, які створилися ще з 2016 року, дати можливість розвиватися. Кожен має право на свій шлях саморозвитку. І закликаю всіх голів об'єднаних територіальних громад та уряд і президента підтримати наші громади і залишити їх в тому форматі, в якому вони створилися. Петро Савончак каже, з Тернопільщини участь в акції також беруть жителі Черніхівецької громади з Бараського району, а також з громад інших областей України. За словами Петра Савончака, після акції протесту під Кабміном учасники підуть до адміністрації президента. На Тернопільщині після місцевих виборів, які відбудуться 25 жовтня, має бути 55 міських, сільських і селищних рад, розповів виконавчий директор Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України Ігор Гірчак. За його словами, ліквідують 9 громад. Чернихівецька і Колодинська громади приєднаються до потенційної чи перспективної з Баражської об'єднаної громади, яка ще не створена. Анастасівська сільська ОТГ приєднається до ще не створеної Великої Березовицької громади. Новосільська громада об'єднається з Кориківською і буде Скориківська об'єднана громада. Млиновецька ОТГ приєднається до Зборівської, Коцюбинська стане частиною Васильковецької об'єднаної громади, тобто вони між собою також об'єднуються, Озерянська сільська ОТГ стане частиною Борщівської міської і Дорогичівська стане частиною Товстенської об'єднаної територіальної громади. Ну і також ще Вікнянська громада приєднається до Грималівської ОТГ. Оцих 9 громад, вони є фактично значно слабшими відносно інших громад. І для того, щоб мешканці, які проживають на території цих громад, не відчували різниці в якості надання послуг, в отриманні тої чи іншої послуги, там, освітньої, медичної, соціальних різних послуг, через то вирішено було їх приєднати до сусідніх ОТГ, щоб, скажімо, всі громади, які будуть утворені на території області, мали більш-менш рівні умови в своєму розвитку, наповнення бюджету, відповідно, надані якісних послуг мешканцям тих громад, які там проживають. На Тернопільщині зараз створено 54 об'єднаних територіальних громади. У Підгаєцькому районі не створено жодної. У Тернопільському районі мають створити 7 громад. У Збаразькому, Бучицькому, Підволочиському та Заліщицькому районах частково створені громади, каже Ігор Гірчак. На перехресті проспекту Злуки та вулиці 15 квітня поблизу Збаразького кільця в Тернополі вантажівка, яка перевозила сільськогосподарську техніку, обірвала тролейбусні дроти. Про це повідомила працівниця Тернопільелектротрансу Євгенія Максимлюк. За її словами, тролейбусна лінія зараз знеструмлена. Тролейбуси номер 11 та 10, які їдуть цим маршрутом, зупинилися. Ремонтуватимуть цю лінію ще близько години, каже Євгенія Максимлюк. Зараз на місці аварії працюють наші кореспонденти, тому більше про це дивіться в наступному випуску новин. На COVID-19 протестували усіх 1865 працівників тернопільських дитсадків. Їм зробили експрес-тести, інфікованих не виявили, повідомила начальниця міського відділу освіти Ольга Похиляк. За її словами, працівників дитячих садків тестують для того, щоб 1 червня вони змогли вийти на роботу. У Тернополі 38 дитсадків. Робити експрес-тести їхнім працівникам почали 20 травня. Нагадаю, призупинили навчання в дитячих садках на початку карантину 12 березня. За словами
Ольги Похиляк, з 1 червня до дитячих садків Тернополя мають піти 3 тисячі дітей. Експрес-тест від тестування методом полімеразно-ланцюгової реакції відрізняється тим, що він показує результат за 5 хвилин, його не потрібно робити в лабораторії, але він не дає достовірної інформації про наявність коронавірусу в організмі, розповів епідеміолог Володимир Паничук. І про ситуацію з коронавірусом в області. У 14 людей на Тернопільщині, серед яких троє дітей, лабораторно підтвердили коронавірус за минулу добу. Про це сьогодні розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, це на 9 випадків більше, ніж вчора. У Кременецькому районі захворіли 7 людей, по 2 людей у Тернополі та Гусятинському районі і по 1 людині у Бучацькому та Заліщицькому районах. Смертей від COVID-19 за минулу добу не було, каже Володимир Паничев. За його словами, одужали за вчора 60 людей в області. Завчора обласним лабораторним центром проведено 649 досліджень. Цим і пояснюється деяке збільшення випадків лабораторно підтверджених захворювань. Я нагадаю, що в попередню добу було 320 досліджень і, відповідно, кількість хворих складала 5, як ви пам'ятаєте. Зараз кількість лабораторних досліджень збільшилася і кількість підтверджень так само. Мова про погіршення епідситуації в цілому не йде. І середня кількість підозр за тиждень, що минув, складала 27, 26, 25, 19. Тобто ми коливаємося десь в цих межах. Загалом від початку пандемії працівники обласного лабораторного центру методом полімеразно-ланцюгової реакції обстежили 12 483 особи, каже Володимир Паничев. Всього, за словами епідеміолога, в області лабораторно підтвердили 1145 випадків COVID-19, вже одужали 884 особи, серед них 224 медпрацівники. Померли через ускладнення від коронавірусу 26 людей. На сьогодні статистика по районах виглядає так. За словами Володимира Паничева, найбільше випадків COVID-19 зафіксували в Кременецькому районі – 392. 223 людини там вже одужали. У Монастириському районі – 194, Шумському – 138, у місті Тернополі – 102, Бучацькому – 69, Чортківському – 53, Заліщицькому – 46, Козівському – 25, Збаразькому – 24, Тернопільському – 21, Лановецькому – 19, Гусятинському – 17, Рибовлянському – 15, Борщівському – 14, Підгаєцькому та Підволочиському – по 5 і в Бережанському та Зборівському районах – по 3 випадки. В Україні за добу коронавірус підтвердили в 429 людей, це на 48 менше, аніж вчора. Загалом, як повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, на сьогодні в нас 22 811 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 8 934 пацієнти вже одужали, померли 679 людей. На цій карті ви бачите, скільки випадків COVID-19 виявили в кожній області України. Найбільше – у Чернівецькій – 3259, далі йде місто Київ – 2849 та Рівненська область – 1628. Тернопільщина на 7-му місці – 1145 випадків. І найменше випадків у Луганській області – 46. Це дані з підконтрольної Україні території. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться вже о 17-й.